Заявлено було, що кваліфікація тільки для першого місця. Але зі мною контактували організатори, і зараз вони вирішують, чи це буде тільки перше місце, чи ще будуть додаткові слоти для кваліфікації. Тобто це ще перше місце 100% і вирішить це додаткове місце. Я все-таки надіюсь, що вирішують в мою користь. Я до нього ціленаправленно не готувався. Це був такий проміжний турнір, я навіть не знаю, чи на нього поїду. Коли мені відмовили в екстреній подачі на американську візу, я засумнівався, що я попаду в Штати на турнір. Я вирішив, що поїду хоч сюди, спробую свою силу там. Я зробив, може, там декілька тренувань. Потренував йок, луклифт і кулі. Три тренування я зробив до цього турніру. І на цьому все, поїхав. Чесно кажучи, я думав, що буде змагатися я марковий наконечний між собою. А вийшло, що перша шістка, вісімка була така досить щільна. Багато сильних атлетів, але в них є певні проблеми там з різними вправами, але статично вони дуже сильні. Тут іранці приїхало досить багато сильних, я вважаю. Тут з нової країни десь 4-5 атлетів приїхало сильних, це круто. Валізами не задоволений, всім, і кулями трошки, а всім решті так. Багато балів втратив на валізах і на кулях. У нас з різниця вийшло 9 балів, здається. Тобто на валізах я втратив як мінімум 4-5 балів і на кулях так само. Тобто він не є недосяжний. З ним і я там, і там наконечник те саме може змагатися, ну, рубатися, умовно, коли так щільна конкуренція йде, щільна боротьба. На йоку мені байдуже було, тому що йок я не відчуваю біг і все. А на валізах мені відчувалося, тому що психологічно був страх за спину на зриві. І валізи були без насічки. Все в тої ручкою. Споку, я думаю, він психологічно трошки перегорів. Потім все-таки зібрався, там виступив добре в деяких вправах, але в локліфті він так трошки метушився. Він хотів робити швидше себе. Так, в голові він не налаштувався, не зібрався і спішив. Він казав, що його збило те, що суддя дала команду, але не дала свистка. Вони вже локліфті мали на грудях, на колінах, і суддя дав свисток, і вони продовжили. Він каже, що його збило. Далі я готуюсь на Official Strongman Games, який пройде 12-14 листопада в Флориді, місто Дейтона, якщо мені дадуть візу. Ми подавалися на візу, на отримання нової візи. Нас записали на 3 травня. Тобто змагання в листопаді, не дуже збігається. Ми написали фідбек. Для початку нам не відповідали довго, ми написали, вирішили написати на екстрену подачу. Нам відмовили, тому що сказали, що наша причина не є підставою для екстреної подачі. Хоча двоє атлетів з України саме таким способом отримали візи. Не знаю, які там критерії вибору в них, але суть в тому, що відмовили мені. Так само ж відмовили з хорочкою. Атлет з бодібілдингу, хто не знає. Ось, і зараз є така процедура, як відновлення візи чи поновлення візи, не знаю, як правильно. То я відправив документи в посольство вчора і чекаю. Це кваліфікація на Giants Live і на World Strongest Man. Два турніри. І там, здається, будуть призові у тому турнірі, наскільки мені відомо. Дубаї винесли десь, думаю, все разом десь 500 доларів на 3 дні. Що треба на тиждень? Все треба хоча б днів 5-6. Тільки квитки – $1000 зараз. Тобто я ще чекаю, я ж не купляю, тому що я чекаю на візу. Тобто вони будуть обліцювати ще дорожче. Плюс віза, плюс реєстрація на змагання. Це вже $1400, не рахуючи підготовки, там проживання, харчування. Я можу змагатися там бути в першій п'ятірці об'єктивно на даний момент. Вигравати, я думаю, що зараз я ще не готовий, але це питання часу.